Я знаю, про що ви подумали. Глянь на нього. Що це за мавпа? Я Робі Вільям. Одна з найбільших поп-зірок у світі. Та я завжди вважав себе дещо менш розвинутим. Ти маєш ризикнути всім, хоч би там що. Хоч би там що. Робі Вільямс, Беттермен. Я, бляха, стану відомим! Стулий Макітро! Ай, іди в сраку, Глене!